«17 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 14 грудня, 1386 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Бекіра та Герменджі опівночі з СІЗО доправили до реанімаційного відділення 7-ї міської лікарні Сімферополя. Стан здоров'я його погіршився. Активісти національного руху обвинувачують за сфабрикованою справою про вимагання грошей у громадянина Туреччини. Майже тиждень адвокат де Герменджі вимагав шпиталізувати та надати медичну допомогу підзахисному. Проте у цьому їм відмовили. Докладніше про це дивіться у сюжеті. У нього 3-я група інвалідності та страждає на бронхіальну астму. 57-річному кримсько-татарському активісту Бекіру де Герменджі у СІЗО стало зле. Вночі в несвідомому стані та в наручниках швидка відвезла його до лікарні. Біля палати знаходяться так звані поліцейські, кажуть родичі. Побачити чоловіка Аліє де Герменджі не вдалося. Лікарі про стан здоров'я небагатослівні. Состояние у него крайне тяжелое, находится у нас на искусственном дыхании, там идет вентиляция легких и медикаментозный сон. Врач успокаивает, что когда она пыталась, там с ним немного заговорить, что он, открывал глаза, закрывал глаза, но он в очень тяжелом состоянии, поэтому нельзя ему не шевелиться, ни руки поднимать, ничего. Но у него взяты все анализы, проведено, видимо, полное обследование. Но остается только ждать и молиться. До палати не допустили адвоката де Герменджі Едема Семедляєва. Тиждень він вимагав від СІЗО та медчастини перевести Бекіра де Герменджі до лікарні. Проте йому в цьому відмовили. Де Герменджі не міг спати через загострення астми. Окупанти довели людину до тяжкого стану. Захист проситиме суд змінити запобіжний захід. Подал ходатайство следователю о том, чтобы он изменил меру пресечения де Герменджи Бекиру в связи с изменившимися обстоятельствами, в связи с резким ухудшением его здоровья. Также сегодня мы планируем отправить ЕСПЧ по правилу 39 для принятия экстренных мер. 3 тижні тому співробітники ФСБ влаштували облаву в одному з кафе в центрі Сімферополя і затримали Бекіра де Герменджі, Асана Чепуха, Кесіма Аметова та Руслана Трубача. Їх звинувачують нібито вимаганні грошей у громадянина Туреччини Юсуфа Айтана. Він же увійшов довіру до 83-річної ветеранки національного руху Веджія Кашка. Очевидно, щоб не віддавати гроші, пішов на змову зі спецслужбами Росії. Всі 4 активістів національного руху знаходилися в СІЗО, а Асан Чепух переніс мікроінсульт. Бекір де Герменджі наразі в реанімації. Действия властей, конкретных должностных лиц, в первую очередь судьи, который принимал решение, следователя, который ходатайствовал об аресте и нахождении их в СИЗО, расцениваю как покушение на жизнь людей. Я лично призываю международные правозащитные организации, глав государств и Украины и России отреагировать на данную ситуацию и просто заняться спасением людей, которые сегодня подвергаются физическому уничтожению. У Бекіра де Герменджі стан здоров'я вкрай тяжкий. Увечері за відділення реанімації обіцяли зустрітися з Алією де Герменджі та розповісти докладно, як себе почуває її чоловік. Ельвіна Сидбулаєва, Наталя Смолярчук, Крим, Заман, АТР. Кілька днів захист Асана Чепуха не може до нього потрапити. В активіста національного руху погіршився стан здоров'я. За словами захисту, симптоми вказують на те, що у Чепуха трапився мікроінсульт, після чого в нього відняли ліву сторону. Адвокат Азаматов вимагає негайної шпиталізації Чепуха у слідчому ізоляторі, не пропонують необхідної медичної допомоги. Я общался с сотрудниками СИЗО. Они мне сказали, что есть документы от медсанчасти о его переводе в медсанчасть начальника медсанчасти, который мне также пояснил, что вчера должны были его переводить в медсанчасть для обследования. Сегодня информация о его переводе пока у нас отсутствует.
Чапух – фігурант сфальсифікованої справи про вимагання грошей в громадянина Туреччини 23 листопада. Окупанти під час так званої спецоперації заарештували 4 кримських татар. Азан Чапух, Бекір Дегерменджі, Руслан Трубач і Кязім Аметов перебуватимуть за ґратами до 15 січня. Раніше повідомлялося, що родичі затриманих скаржаться на умови тримання у СІЗО. Справу Володимира Балуха вже вкотре спробує розглянути Роздольницький райсуд окупованого Криму. Попереднє засідання перенесли на сьогодні через наявку свідків обвинувачення. У суді так і не з'явився начальник російського управління ФСБ по Криму Віктор Палагін та ще 2 його підлеглих. Всі вони нібито були у відрядженнях. Їх у суді мали допитати щодо деталей обшуку будинку Балуха. Українця російські силовики затримали ще торік, а ФСБ закидає йому незаконне зберігання зброї. Правозахисники переконані, справжня причина арешту – проукраїнська позиція Володимира Балуха. Йому вже виносили вирок минулого літа, але потім апеляційний суд відправив його справу на повторний розгляд. Крим незаконно передали Україні ще за радянських часів. Таку заяву зробив російський президент Владимир Путін на своїй щорічній великій прес-конференції. Окрім перекручування історії України, Путін вкотре спростував присутність і активність російської армії на Донбасі. А ефективність мінського формату назвав низькою. І в цьому він звинуватив Україну. Про миротворчу місію російський керманич сказав, що Київ має домовлятися з бойовиками. По сути, все сводится к тому, чтобы поставить под международный контроль эту территорию. Мы не против этого, но для этого нужно киевским властям договариваться с самим Донбассом. Майже 4 години тривала 13-та велика прес-конференція президента Росії. За цим вона поступилася попередньому рекорду, встановленому в 2008-му. А ось кількість акредитованих журналістів на цей раз була максимальною – понад 1600. Україну представляв власний кореспондент УНІАНу Роман Цимбалюк. Він спитав про наміри Путіна щодо обміну полоненими, зокрема з окупованого Криму. Украинцы своих не бросают, и мы хотим вернуть своих 65 заложников, про которых вы прекрасно знаете. Это не только Сенцов, Сущенко, это куча, десятки крымских татар из Крыма. Пожалуйста, не мешайте. И если вы все-таки выиграете выборы, возможно, что вы будете... Вы будете и дальше занимать такую абсурдную позицию по Донбассу, по миротворцам? И что касается обменов. Ну уж, слушайте, ну давайте сделаем это в конце концов. Медведчук по согласованию с украинской стороной, разумеется, это было их предложение. Привез список 67 человек с одной стороны и там около 300 или что-то в этом роде с другой стороны. Это был украинский список, и с ним согласились. Потом вдруг сказали, нет, это нехорошо, мы должны этот список изменить. И опять взяли и все остановили. Натомість США звинувачує Росію в обстрілах на Донбасі та закликає дотримуватись режиму припинення вогню та подолати страждання мирного населення на Донбасі. Про це йдеться в заяві Держдепу США. Вашингтон також закликав Москву і Київ замислитися над тим, як подолати тортури над людьми на Донбасі, і нагадав про важливість дотримання Мінських угод. Згідно із заявою американського зовнішньополітичного відомства, ситуація в Україні не покращується, а гуманітарна ситуація на сході України нині гірша, ніж в останні 3 роки. Раніше Держдепартамент наголошував, що антиросійські санкції зберігатимуться, допоки Росія повністю не виконає Мінські домовленості. Кремлю не сподобалася заява посла Сполучених Штатів Америки в Росії Джона Хансмана про приналежність Криму до України. На своїй сторінці у Фейсбук перший заступник голови Комітету Ради Федерації оборони Франц Клінцевич написав таке. Після подібних навмисних заяв Джону Хансману буде нелегко працювати в Росії. Хочу також повідомити, що є речі важливіші за поліпшення російсько-американських відносин. Кінець цитати. Як відомо, напередодні у мікроблозі посольства США в Росії розмістили відеоролик, в якому Джон Хансман відповів на питання користувача Twitter про те, кому належить півострів. Відповідь однозначна – Крим – це Україна.
На адмінмежі між Україною та окупованим Кримом затримали 2 громадян України. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на так зване Кримське управління ФСБ Росії. Затримання відбулося у пункті пропуску Армянськ. Один із затриманих начебто перебував у федеральному розшуку. Повідомляється, що затриманий 1961 року народження приїхав з Херсона. Іншому затриманому закидають незаконне придбання, зберігання і виготовлення наркотиків. Разом з ним затримали ще громадянина Росії. У Держприкордонслужбі України наразі перевіряють цю інформацію. Київ планує запустити аналогове телемовлення на анексований Крим з наступного року. За словами члена Нацради з телерадіомовлення Сергія Костинського, сигнал йтиме з Херсонщини, з Чонгарської телевежі. Звідти з кінця літа вже розпочалася трансляція цифрового телебачення на території окупованого півострову. Сергій Костинський нагадав, що мовлення на Крим не має комерційної складової і є патріотичним проектом. Як зазначив член Нацради, їм суттєво розв'язав руки ухвалений парламентом законопроект, згідно з яким не потрібно проводити конкурси і отримувати ліцензії. Міністерство інформаційної політики отримає право якраз проводити тендери і забезпечувати замовлення контенту для мовлення на окупованій території. Це і буде така форма підтримки всіх мовників, метою яких є мовлення на окупованій території. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск. Заман кримсько-татарською Шевкетом на Миколаєві менш ніж за годину. А зараз програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.